Я прийшов, щоб вони просто якось проінформували і знати, в якому напрямку двигатися. Щоб розповіли фінансову спроможність Бородянки, фінансову спроможність Бучі, фінансову спроможність самостійності. Щоб, я прийшов, щоб мені дали інформацію, щоб я міг зробити вибір там в подальшому на громадських слуханнях. Я лично за розвитие, то есть розвитие інфраструктури в цілом, як таковой. А від цього буде вже далі розвитие нашого поселка. Запрошення територіальної громади, активу села на зустріч для того, щоб поспілкуватися про питання децентралізації і об'єднання. Спілкуватися з вами і давати відповіді на ті питання, які хвилюють жителі вашої територіальної громади. Якщо ви йдете для порівняння до Бородянки, то відповідним чином оптимізації неминуче. Не від того, що Бородянка хороша чи погана, а просто необхідність є в тому, що раціонально використовувати кошти, бо держава виділяє тільки цільову субвенцію в певному показнику. Коли ви йдете в варіант до Бучі, у нас питання стоїть розбудови закладів, а не оптимізація чи скорочення. Сергій Миколаївич, депутат обласної ради, хоче теж кілька слів сказати, будь ласка. Зараз Буча, так? Являється дотаційною чи не являється дотаційною? Це, ну, для чого ви обманюєте? Ну, я як депутат обласної ради і член бюджетної комісії, кажу, що Буча зараз являється дотаційним містом. Дотації зараз є заборгованість у Бучі? Він сказав, що немає. Я вам кажу, що є точно, є статтєвість. А є відповідні документи. Я начальник фінансового управління міста Буча. Я стверджую, що заборгованості немає ні по відділу освіти, ні по іншим закладах. Прострочної заборгованості відсутня в місті Буча. Тут в даному випадку йдуть просто консультації і слухання. Ні. Тут йде інформування з мого боку громадян про те, що відбувається, як відбувається. І сьогодні, якщо ви переймаєтеся цим, ніяких слухань щодо приєднання там чи голосування не буде. Якщо є нагальне питання до Анатолія Петровича, будь ласка. Якщо ні, я хотів би, ми рідко зустрічаємося такою громадою. До нас приїхали на зустріч голова Микулицької сільської ради, голова Німішаєвського селища, які теж запропонували приєднатися нашій громаді до них. Німішаєва в Бучу не йде. Німішаєва створює, підтримує створення Миколицької об'єднаної окремої територіальної громади. І так само запрошуємо вас. Це запрошення буде передано, наш лист буде від Німішаєва. От запрошуємо так само підтримати і ту громаду, в якій кожен з населених пунктів буде відповідати за свій сектор. Розумію, амбіції є у всіх. Амбіції є в Бородянки, амбіції є у міста обласного значення Буча. Ну, територія потрібна, населення потрібно, потрібно десь розширятися. Ми будемо будувати свою громаду, є в нас для це ресурси. І те, що сьогодні розказувалося із сторони Бучі, що в нас нема бюджету, є в нас бюджет. У нас 3 тисячі населення, але порівняно з прошлим роком в 3 рази виріс бюджет. У нас сьогодні бюджет 9 мільйонів майже. Молодь повинна співпрацювати з владою для того, щоб реалізовувати проекти. І зараз, і навіть після того, який би ми вибір не зробили. Всі села – це територіальні громади. Так ми повинні нею стати. Треба спочатку тут зрозуміти, що ми творимо, заради чого ми взагалі це будуємо, і що взагалі відбувається. Давайте якось тут працювати всі разом. Це я звертаюся саме до молоді. І я думаю, що тільки після цього буде грамотно построєна наша держава.